п'ятого числа занепокоєння з приводу охорони в Україні законодавчих дій, серед яких повернення кримінальної відповідальності за нацизм. Тими словами, це ставиться до розгляду свободу слова. Спецпредставник закликала владу України припинити намагання обмежити свободу слова і свободу засобу інформації в Україні. Міністр закордонних справ Швеції Карл Бідт вважає, що голосування за підтримку низки законів, які відбулося прийшли парламент СССР, працює проти незалежності України. За тим, що ми бачили сьогодні в Києві, абсолютно явно темні конструкції проти демократії і, зрештою, проти незалежної України. Це цитата. Міністр закордонних справ Польщі Ростислав Сікорський назвав події українського парламенту зловісними і поцікавився, чи вирішила Україна піти з європейського шляху. Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевич, у свою чергу, вважає, що голосування за низку законопроєктів у Верховній Раді СССР не ведуть діалогу і розвитку демократії в Україні. Він сказав, розминання в'язів на Майдані вчора, успішне голосування в Раді сьогодні, навряд чи це кроки напрямку діалогу з демократією в Україні. Я думаю, що ми подякуємо нашим європейським партнерам, друзям, давайте, да, скажемо їм наше дякую і аплодуємо. Дякуємо! Ну, а ми продовжуємо музичну частину. У нас нові артисти, нові музиканти на сцені. Гурт Джанго Джаз. Вітайте, будь ласка. Thank you.